просто навіть в тилу. Ми відправили нашу колегу сьогодні Наталію Пилипенко, і вона на власні очі побачила автівку. Автівку українця, яку у Київській області розстріляли росіяни під час окупації. Наталечко, добрий день тобі. Ти цю автівку вже забрали, чи ти її... Так, до Вячеслава, так. Я розкажу про деталі. Зараз ми перебуваємо на території Бучанського району і стали свідками відголосків трагедії перших днів війни. Днями тут правоохоронці знайшли тіло чоловіка з кульовими пораненнями. Правоохоронці кажуть, що ще в лютому місяці чоловік намагався з родиною на автівці виїхати у безпечне місце. Втім, його автівку розстріляли росіяни. А про інші деталі трагедії розповіли правоохоронці Київської області. Прошу пряму мову. Попередньо це тіло чоловіка 64-го року народження, який загинув. Тут він керував автівкою Renault Traffic і під час пересування разом зі своєю родиною намагався виїхати 28 лютого на безпечну територію. На жаль, був розстріляний армією Російської Федерації солдатами. В результаті розстрілу цієї автівки загинула його дружина від кульових поранень, загинув він безпосередньо, його старший син 17-річний. І вдалося врятуватися бабусі його тещі і з дитиною, дівчинкою на руках. Але з вогнепальним пораненням все ж таки вдалося їм врятуватись. Значить, що от на тому місці, де ми зараз перебуваємо, свого часу правоохоронці знайшли чимало розстріляних автівок цивільних мешканців Київської області. Кажуть, вже виявили понад 1300 тіл, 300 людей вважаються зниклими безвісти, а 240 людей є неопізнаними, на жаль. Тож така інформація, В'ячеславе, передаю тобі слово до студії. Дякую тобі, Наталечка.